Денис Жуковський, ветеран АТО. На захист України пішов добровольцем у 2014 році. Був зарахований до складу 79-ї Миколаївської окремої десантно-штурмової бригади 3-го батальйону «Фенікс». На фронті пробув більше року, військовий позивний «Булат». Після демобілізації займається виробництвом металоконструкцій. Так, доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. І дійсно, ось читала вашу візитку зараз, ну просто от, позивний «Булат». І, здається, від цього навіть пішла ваша фірма, так назва залишилася? Ну да, так, це друге. Як сталося? От, чому «Булат»? Чому «Булат» позивний, чи чому «Булат» предприятие? А чому позивний? Тому що я читала там щось і пов'язане з технікою якоюсь. Ну, я дівчина з цього не дуже розбираюся. От розкажіть, будь ласка. Ну, я не знаю, це випадковий случай. Так вийшло просто, так, побратими. Це второй мій позивний. У нас вже прийнято два позивних було заводити. Ну, наверное, а перший який? Перший – «Чилі». Чилі? Да. Слухайте, от мені завжди цікаво, як у вас там відбувається це, бо у нас завжди хлопці приходять і дійсно розказують і різні позивні, там і хтось, і падре, хтось, і молот, от у вас Чилі і Булат. Да, да, як да. це відбувається? Просто розкажіть ситуацію, як це? Ну, видите, как бы народ, который окружает тебя, он более видит, что тебе подходит, какое имя. Ну, Чилі – это от Челентано, я був часто в очках солнцезащитних. Август был месяц, август, сентябрь, поэтому как бы они такие говорят, о, ты похож на Челентано, значит будешь Чилі. Чилі, коротко, да, так да, что? Да. Коротко, ну, ясно. По рации удобно более говорить там Чилі, чем Челентано, там такое. А второй позывной, это, видать, надо было так, ну, для страховки, когда ты по рации уточняешься, ну, что ты или не ты, как бы. Так, тобто, так проверка да, якась, да, так? Да, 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 да. Слухайте, ну от розкажіть, ви пішли добровольцем у 2014 році. Я знаю, що ви бачили, що відбувалося на Майдані, що відбувалося із Небесною Сотнею, і дійсно переймалися за це. От що вас спонукало все ж піти добровольцем? Тому що я читала, що у вас історія, у вас не зовсім так і допускали через вік. Ну, да, по возрасту я вже якби не підходив на службу, на мобілізацію. Ну, да, написав заявлення в воєнкомат, і якби добровольцем... Ушел в 79-й. Ну, конечно, переживал. Для меня это как бы выполнить долг свой гражданский перед своей страной, родиной, защитить свои кордоны, отстоять их. Ну, в таком гражданская позиция такая у меня, что надо защищать свою родину. Як реагували рідні на вашу новину? Ну, во-первых, я им сказал, что уехал на заработки. Ого! Да, уехал на заработки. Ну, а бывали такие случаи, что дочь звонит и что-то там бах-бах стреляет. Она спрашивает, о, что там у тебя? Я говорю, да тут дети из подъезда петарды стреляют. Говорю, так что ничего страшного такого нет. Ну, а потом уже в отпуск приехал, как бы все рассказал. Слухай, це сильно. Ну, що сильно? Ну, казати, що це просто підлітки, а дійсно таке відбувається. Ну, так, да, довгі проводи, довгі сльози, тому как бы, ну, для мене так проще було. Щоб мої близькі не переживали сильно, тому що це якби вибір такий осознаний, це ж не те, що ти пішов в стрейбол, поіграв і закінчився. Ти, во-первых, переживав, боявся, ну, страх присутствував, чим це все закінчиться. Ну, слава Богу, все закінчилось добре. Спасибо нашим побратимам, офіцерам, які навчили нас короткі, кратчайші сроки. Так, я читала, що декілька місяців, так, здається, навіть менше було, да, і ви менше. Ну, вже поїхали. Виповнили довг ми свій воїнський на 10 плюсом, так, даже. Ну, це круто, дійсно. А я бачила, що, ну, читала, що вас зарахували взагалі водієм, але все одно це так, це... Ізначально я був номер обслуги, ну, із-за нехватки водіїв, моя гражданська, не воєнна спеціальність, ВСУ, була воєнний водій-електрик. И как бы пришлось, выбора не было, даже как бы настаивали командиры, чтобы занял должность посаду водителя-электрика. Ну, как бы не хватает водителя-электрика в таких суровых условиях содержать машину, чтобы она выполняла свои функции, это, ну, такого дорого стоит. Так що вибирали как бы найкращих на такі посади. Найкращого Чилі вибрали, ну, так. Ну, да, который справляется, который найдет запчасти, который все сделает, который все починит, который все будет бесперебойно работать в этой машине. Ось розкажіть про найстрашніші, можливо, моменти от саме там. Бо я бачила, і мінус 17, і ви лежали от... Ну, это ж не я один, да, были такие страшные моменты. Ну, що там просто відбувається? Январь-февраль 15-го года, где были...
как бы засідки такі, що по троє суток, по четверо суток ми как в терновнике називали це такі колючі кусти, заходили туди і займали позиції, чекали удобного случая, якщо, ну, буде команда, щоб працювати. Ну, і щоб себе не обнаружувати, соответственно, ні костри, нічого такого палити не можна. На как бы в первое становление армии обмундирование было слабоватое такое, спальные мешки были летние, ну очень такое сложноватое. Ну друг другу грелись, спасали друг друга. То вы взагалі прошли ось таку школу, прям выживание, можно сказать, для військового. Ну экстремально, я считаю, что да, это экстремально. Ну спасибо, что у нас были хорошие командиры, которые направляли и которые всегда говорили, что делать лучше, давайте там заняли позицию. Земля мерзлая, но надо копать. Ну, тяжеловато, конечно, в такой земле кирками, лопатами, потихонечку выкапываешь себе траншейку, окопчик, щель в случае артобстрела, чтобы спрятаться, и потерь не было. В принципе, у нас как бы и потерь в нашем подразделении, потерь не было. Ну, це Это тяжелый, добре. Конечно, труд, но он того стоил, что мы вернулись все, повернулись домой живыми. От, от повернулися, ви пробули там за собі широко, так? Рік? Ну, в зоні АТО я провів около 9 місяців і там, да. Ну, десь до року, так? Так, от так. Зараз я просто читала вашу, ви спілкувалися з Олександром Сайковським, так? Він вашу історію дізнавався, і він казав, що от ви та людина, яка от якось позитивно, що ви весь свій адреналін викинули там в АТО, і зараз повернулися, от чисто от все на позитиві майже от робите, не сильно нервуєте. От, ну, от розкажіть, як ви от, ну, себе, можливо, так? Це, мабуть, одна із половин, яка позитивна, вторая половина дуже сильно нервничає, все одно переживає. Допустим, власна справа у мене, то как бы очень такой тяжелый бизнес открыть, начать его, потом, чтобы он был на плаву, искать клиентов, договариваться с заказчиками, договариваться с контрагентами на поставку материалов, на поставку оборудования, на поставку выигрышей тендеров. Ну, такая тяжеловастая работа. Даже как бы сравнил бы ее с армией. Ну, чуть-чуть другое направление, что тут ты дома можешь отдохнуть, поспать. Есть любимая семья, которая тебя встретит, поддержит тебя в трудную минуту. Также есть и побратимы, есть разные, как бы, что мне нравится, программы, которые допомагают нам. Вот расскажи трошки про них, бо я знаю, и выбрали в них участь. Да, возможно, для тех, кто нас зараз слухает. Я как бы считаю, что очень много нам уделяют внимания. Это как бы даже заставляют участвовать в этих программах. Я им потом благодарен, ну, потому что человеческий фактор, лень. О, лучше я дома побуду, чем пойду вечером на этот тренинг, послушаю. Ну, благодаря этим тренингам, как бы мой бизнес развивается, потому что там учат более, как вести себя правильно и выходить на новый формат рынка Украины. Потому что, допустим, я представлял, что лучше свою продукцию продавать на рынке центральном, на Колосе, взять ларечек там, и все хорошо. Ну, даже с годами, я так скажу, я пришел к тому, что тренера мне говорят, нет, надо торговые площадки, надо интернет-продажи, потому что за этим будущее. Изначально я даже жалею, что не потратил деньги на эту рекламную кампанию. Ну, потом, когда получил там более-менее заработки, и мы смогли слаживать в рекламу, то у нас появились торговые площадки на PromUA, на Google Business, и у нас дело пошло намного краще, чем на рынке центральному полосі. Так, я читала, що дійсно ваша продукція от, займає такі високі ніші на ринку в Україні взагалі. Ну, це ви занадто дуже перевеличуєте, високі. Хорошо, що ми держимося без долгов, без нічого, розвиття підприємства на лицо йде. Ну, спасибо этим, да, продажам, інтернет-продажам, как бы намного все проще. Стол заказов. Человек даже раз заказал тебе, ты кликнул, тебе на телефон пришло сообщение, обработайте, пожалуйста, свой заказ. Обработал, заказ выполнил, отправил, все. Как бы все настроено, все хорошо. Новая почта приехала, забрала, отправила сама же. Все только организовать надо.
Угу. Це, мабуть, найнервовіше, так? Організувати все, так? Це важко. Ну, от ви були, на, ну, я так розумію, на лекціях, таких тренінгах, де вас вчили. Да. Чи зараз ви от, надаєте якісь, можливо, інформацію тим, хто хоче тільки почати свій бізнес, можливо, допомагаєте іншим хлопцям-ветеранам розвиватися? Звісно, обов'язково, так. Да, якщо до мене звертаються мої побратими, говорять, от ти отримав якийсь грант, там, або допомогу от центру зайнятості, підкажи нам, як це теж ми хотіли відкрити власну справу, то я їм розповідаю, допомагаю вже составити їм теж бізнес-план, направляю їх. Ну, вони как бы советуются, какое у них, ну, они хотят там, допустим, у меня сейчас на данном этапе человек работает, он хочет открыть свою кузню. И, ну, тоже 3 года контракта у него, 2 контузии, тяжеловато, смотрю, ему будет. Я ему говорю, ты пройди сначала там психологические тренинги, подготовься к этому, потому что открыть это одно дело. А чтобы классная справа развивалась, это очень, ну, открыть это 10%, я так считаю. Да, все остальное, да, зависит от тебя, от твоих усилий, от твоих психологических и физических возможностей. Потому что иногда после организации, то надо иногда встать и тоже поработать физически, потому что не хватает рук. Или аврал, срочный заказ. Треба до цього бути готовим, да? Да, да, да. Ну, от давайте так, декілька, можливо, від вас слів, порад для тих, хто от зараз повертається звідти і не знає, що робити, опускає руки. От від вас от, декілька порад, прошу сказати. Ну, не опускати руки, обращатися к нам, побратимам, советуватися, спрашивати, искати у нас поддержки, не отворачиваться від людей, не закриватися в своїй коробочці, в панцирі черепашим, в своїй квартирі, а бути, виходити і робити справи. Добре, і добрі діла вознаграждаються. Дякую вам за те, що прийшли, поділилися свої історії, за те, що захищали Україну і зараз розвиваєте її і допомагаєте іншим хлопцям. Я нагадую, Денис Жуковський, ветеран АТО, сьогодні був у нас в гостях, поділився своєю історією.